А одесити цього тижня взагалі провалили свій єврокубковий поєдинок проти команди Спліт з Хорватії. І саме туди разом з одеситами вирушив наш кореспондент Роман Бебах. І напередодні матчу він познайомився із футболістом суперника Денис Главіною. Я скажу, зауважу, що цей футболіст певний час своєї кар'єри грав саме за українські клуби. І навіть свого часу мав можливість стати гравцем чорноморця. Тож доля все-таки звела його з одеським клубом, але цього разу на різних половинах поля. Здравствуйте, я Денис Главіна, багато грав в Україні. Завтра проти чорноморця будемо грати. Всіх вас приглашаю в Спліт. Це сьогодні 28-річний Денис Главіна, один з лідерів клубу «Спліт». А свою кар'єру він розпочинав у київському «Динамо». 17 років приїхав. Як ти туди попав взагалі? Я в «Динамо» був, «Динамо Загреба» грав, як молодіжно, да, грав. І грав за збірну тоді, пам'ятаю, в Хорватії, у 17 був, ось цей возраст. Ми грали проти росіян. І там грали, скаути з «Динамо Києва» смотрели на цю ігру. Я там ще гол забив, добре відіграли, ось так якось вийшло. Тренувався, на зборі їздили з ними, все. Ну, не дали шанс. От скажи, от на 5 ігри, покажи себе, якщо вмієш, да, якщо ні, спасибо, на свидання. Ну, такого не було, в принципі. Ну, жалко. В Україні Главіна заявив про себе у Ворсклі, з якою став володарем Кубка України. З Дніпром грав у Єврокубках. Та найбільший український трофей – це дружина. Я, взагалі, в принципі, ніколи не думав, ось, що я вийду за Українку. Да. Хоча я знав, що я не вийду за Хорватку, але за Українку тим більш-менш, я думав. Я пам'ятаю, на першому свиданні я сказала, що ми не розмовляли, але я не спрашивала, хто він. Я говорила, мені завжди були непонятні там. Я не представляю себе по житті з людьми, зв'язаними зі спортом. Вот. І він мені сказав, я взагалі займаюся футболом. Така була неловка ситуація, звісно. Українсько-хорватський союз. Цей союз вже дав родині Главін доньку Ніколь. Катерина так добре навчила чоловіка російський та український, що кращого перекладача для прес-конференції годі було й шукати. Це я би багато питань задав, але він все рівно мені не відповість. Я би по грі багато запитав і всього. А так ми з великою повагою відносимося до Главіни, бо ми знаємо, що він був у нас. Тому кого боятися найбільше, відповідь була очевидна. Главіна. За кого їй уболівати, теж було очевидно. Звичний український амплуа нападника. Чоловік змінив на флангового захисника чи півзахисника. Саме з його лівого флангу приходило найбільше проблем для чорноморця. А морально підтримати було майже нікому. На фан-секторі гостей лише сімейство Губських із Куп'янська. З іншого боку трибун тусовка Артема Мілевського. Форварда стилю найкращих часів Мілевського одеситам не вистачало. Нікому було зачепитися за м'яч. З більшим відсотком володіння м'ячем чорноморцю не вдавалося проводити швидкі атаки. Тим часом Спліт через фланг Ругашевича та Главіни впевнено проводив стрімкі випади. Саме з лівого флангу й прийшов гол. Ругашевич обікрав Шиндера, обігрався з Главіною і прострілив на рога. Ще в першому таймі Григорчук був вимушений міняти пошкодженого Балашова та Шиндера. І скільки Данченко не вивчав план на гру, все йшло шкеребер для моряків. Від кількості помилок Григорчук брався за голову. В цьому матчі вони напомилялися на сезон уперед. Друге взяття воріт. Біліч в черговий раз виграв боротьбу. Віддав на фланг, простріл на відкритого Беля. 2-0 у підсумку. Бывают такие дни, когда иногда может не получается, у соперника все получается. Силу своей команды я до конца не знаю, потому что у нас достаточно команда обновленная. И сегодня я могу сказать, что мы были слабее. Це був один з найгірших матчів в єврокубковій історії чорноморця Романа Григорчука. На виправлення помилок лише домашня гра. Там і треба показати Спліту, що таке Одеса. Сергій, що це було? Ну, если сказать одним словом, Черноморець разочаровал. Ну, разочаровал, ну, а как пояснить это? Ну, такое ощущение, что они такие какие-то уставшие были, ни желания, ничего. Ну, как такой момент простой. Один человек на фланге берет троих, спокойно обыгрывает, делает подачу, и два сторонных защитника, вот Алексеечка говорит, сторонные защитники просто, Черноморец опять же ошибка, между двумя сторонными защитниками забивает мяч.
опять же, мы говорим о несыгранности или не знаю, как это объяснить. 20 стороны защитника, и между ними человек бьет головой, забивает там мяч. Там такая пара центральных защитников, в принципе, она такая, знаете, я хочу сказать, ну, трошки такая инфарктная, как минимум, потому что, ну, Сивакову, тейку мы бачили, как вдарил, правильно, бачили? Ну, Сиваков вообще и в этой игре он очень... ошибался очень грубо, терял позицию свою, и в этой игре это сказалось. И тот гол, который забили. Что делать Чорноморцю зараз? Можно пройти этот сплит? Я думаю, что можно, конечно. Ну, не опускать голову. Понятно, что по прошлым годам, если смотреть, везло. Может быть, и в этот раз немножко повезет. Главное забить быстрый мяч. Опять же, поле тяжелое было. Много ошибались, как никогда. Но я думаю, что все-таки по силам. Надо немножко по-другому. Надо, чтобы глаза горели, выходить. Здивувало дивно. Ну, здивувало дуже. От, чесно кажучи, просто дуже здивувало. Тому що, в принципі, якщо говорити про команду Горчука, вона була завжди дисциплінована. Ця команда от, ну, ніколи не провалювала матчі. Можна було, вона могла програти, але ніколи не було таких провалів, що от можна було сказати, що ну, не впізнали ми Чорноморець. Завжди було зрозуміло, навіть якщо там не знати, хто сидить на тренерській лаві, було помітно. Ну, напевно, це команда Григорчука, от, дисциплінована, стабільна, кожен знає свій маневр, кожен знає, куди бігти, кожен знає, що потрібно робити, а тут такий просто розвал. Ну, знаєте, якби можливо, що це якраз виняток з правила, який підтверджує правило, і якщо Чорноморець реабілітується зараз насамперед у завтрашньому поєдинку чемпіонату проти Ілічівця, а потім у матчі проти Спліта, то безперечно ми будемо говорити, що це швидше за все виняток. І будемо дуже сподіватися, що це все ж таки виняток.